Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбунчук. Тема нашої прес-конференції наступна. Старт міжнародної кампанії «16 днів проти насильства». 25 листопада – Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Про це сьогодні говоримо з Вікторією Федотовою, керівницею громадської організації «Мартін Клуб» та співзасновницею ініціативи «Пані Патронеса». Пані Вікторія, вітаю вас. Доброго дня всім. Та Анастасія Юхименко, фахівчиною системи безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпрі. Анастасія, вітаю. Добрий день. Що ж, Анастасія, розкажіть, які послуги надає держава задля того, щоб жінка, так, над якою вчиняється насильство, могла себе захистити та свої права якось відстояти? Ну, по-перше, особа, яка постраждала від домашнього насильства, вона має право скористатися правовою допомогою за рахунок держави у декількох випадках. Це перший випадок – первинна правова допомога, яка надається постраждалій особі. Що входить в межі первинної правової допомоги? Це надання правової інформації, надання правової консультації або роз'яснення, складення документів непроцесуального характеру або забезпечення доступу до медіації або до безоплатної вторинної правової допомоги, про яку я розкажу трохи пізніше. Що це може конкретно бути? Це, наприклад, може бути складена заява або до органів національної поліції, до соціальних служб. Це можуть бути складені запити для отримання в майбутньому вторинної правової допомоги і для представництва інтересів потерпілої особи від домашнього насильства в суді або перед державними органами. Тобто первинна правова допомога включає в себе підготовчі етапи, які необхідно буде надалі впроваджувати в суді. І другий випадок, в якому може скористатися особа, постраждала від домашнього насильства, правової допомоги за рахунок держави, це саме вторинна правова допомога, це найрозповсюдженіший вид правових послуг, якими користуються особи, постраждалі від домашнього насильства. Що ж являє собою вторинна правова допомога? Це представництво інтересів особи в суді, представництво перед іншими особами, перед органами державної влади та органами місцевого самоврядування, а також складення документів непроцесуального характеру, тобто документів, які вже супроводжуються в судовій справі. Але хочу зазначити, що така допомога, дійсно, вона надається постраждалим від домашнього насильства, але для того, аби отримати адвоката за рахунок держави, така особа має підтвердити свій статус постраждалої. Цими документами, які підтверджують статус для надання правової допомоги за рахунок держави, можуть бути або копія витягу з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, в якому міститься інформація про внесення до цього реєстру даних щодо кримінального правопорушення, пов'язаного з насильством. Це, ну, передусім, це стаття 126 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Або це може бути заява з відміткою про отримання судом про винесення обмежувального припису, або це копія термінового забороненого припису, або постанова про накладення адміністративного стягнення на кривдника, або постанова про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого за вчинення домашнього насильства. Або ж це направлення може бути від соціальних служб, яке затверджене Міністерством соціальної політики. Тобто особа, яка постраждала від домашнього насильства, повинна, звертаючись до центру правової допомоги, надати документ, який підтверджує її статус. Тобто надати правову допомогу просто, наприклад, за направленням тієї ж громадської організації або через направлення, наприклад, поліції, коли Поліна передає такі дані. На жаль, ми не маємо права. І хочу зазначити, що також є деяке обмеження щодо отримання правової допомоги. Ну, в принципі, як будь-якими громадянами України, так і постраждалими від домашнього насильства. Це те, що в рік в бюджетний, тобто з 1 січня по 31 грудня, наприклад, поточного року, особа, яка постраждала від домашнього насильства, має право скористатися правовою допомогою за 6 зверненнями. Тобто 6 випадків має бути звернень за правовою допомогою до центру, тобто не більше 6.
Чому це проблема? Тому що, на жаль, випадки домашнього насильства, вони супроводжуються дуже багатьма правовими проблемами і правовими потребами постраждалої. Це, наприклад, і визначення місця проживання дитини, і визначення способу спілкування з дитиною, і стягнення аліментів, і розірвання шлюбу, і розподіл спільного майна подружжя, і встановлення того ж самого обмежувального припису. І між тим, це представництво інтересів постраждалої особи за тими адміністративними правопорушеннями, які були зафіксовані в поліції. Це може бути в одній ситуації, правильно розумію? Так, але держава може допомогти не більше, ніж 6 разів за рік. Тому це є проблема. Ну, для нас і для постраждалих. Тобто ми не можемо повністю покрити правові потреби постраждалої. Попри таку кількість звернень, чи вистачає в вашій системі так безоплатної правової допомоги, вторинної правової допомоги у місті фахівців? Звісно, ми маємо право призначати як юристів, тобто працівників безпосередньо центрів або бюро правової допомоги, або ж адвокатів, які співпрацюють за контрактами з нашим центром або з будь-якими центрами на території Дніпропетровщини. Можливо, ви маєте якісь цифри, скільки звернень? Як багато? Звернень, скажу чесно, не так багато. В цьому році у нас зафіксовано 176 звернень. Це з 1 січня по 1 листопада поточного року. У порівнянні з минулими роками ця цифра, ну, дійсно набагато менша. Це говорить про те, що менше стало насильства, чи жінки просто менше звертаються? Або менше звертаються, або наші послуги не такими доступними, тому що багато постраждалих стикаються з тим, коли приходять до нашої системи, з бюрократизацією. Тобто ми все ж таки повинні, як документи, бюджетна установа, так, прийняти документи, підтверджуючи відповідний статус постраждалої. І стикнувшись з цією проблемою вже в установі, яка має допомагати, так, постраждалі або постраждалому, на жаль, багато хто від нас, ну, я б не сказала, не відмовляється, а не виконують наші вимоги, я б так сказала. Тобто, зрозуміло. Ми втрачаємо із цього клієнтів та клієнток. Ну що ж, Вікторія, як гадаєте, така кількість, 176 звернень, наскільки більше жінок у Дніпрі, а може в області, які потерпають від домашнього насильства? Набагато більше, звичайно, жінок, які потребують в послугах центрів безоплатної вторинної допомоги. Набагато більше. І пані Анастасія дуже вірно вона замітила, що це невеличка кількість тільки людей, які звертаються. І дійсно є бар'єр, який не можуть потерпілі здолати. Тому що, по-перше, бюрократія, по-друге, просто іноді додзвонитися неможливо, тому що таких фахівців, як пані Анастасія, в місті 25 або плюс-мінус ще кілька на мільйонне місто. Скажімо так, поліція відпрацьовує десь третину викликів, які поступають до неї. Ще більше людей поліцію не викликають, які потерпають від домашнього насильства. Те, що ми зараз, як громадськість, відмічаємо для себе, що випадки домашнього насильства, по-перше, з якими до нас звертаються, по-перше, вони стали більш важкі, по-друге, це проблема, вона пішла, ну, так би мовити, в маси пішла. Так? Ми бачимо, що це вчительки, які потерпають, лікарки, які потерпають, медичні сестри. Тобто люди, які не є, ну, людьми, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Вибачте, нещодавно інцидент був так, як працівницю сауни зґвалтували, бачили, так, це в області відбулося. Так, сексуальне насильство – це окрема ще тема, але ж домашнє насильство, воно має дуже великий спектр. Це і психологічне насильство, і економічне насильство, і насильство, яке застосовується до дітей. Фінансове також. Економічне, так, я сказала. А, це фізичне насильство, звичайно, яке не має ознак кримінального, ну, щоб відкрити кримінальну справу, розумієте? Тому люди, дуже добре, що є безоплатна вторинна допомога. Дуже добре. Ми посилаємо своїх клієнток звертатися до безоплатної вторинної допомоги, до центрів, і вони отримують допомогу. Але вони не можуть об'яти це, те, що неможливо об'яти. Тобто це дуже невеличка кількість фахівців,
І взагалі тут дуже невеличка кількість фахівців, які знаються на цій проблемі. А проблема, ну, вона не має краю. Як багато в Дніпрі та в області організацій, які допомагають жінкам, які опинилися в скрутних життєвих становищах, зокрема, які потерпали від насильства? Угу. Ну, дивіться, я можу казати тільки про ті організації, які об'єдналися до мережі пані Патронеса. І ще про, ну, може, ще стільки ж, може, їх 20 взагалі. Може, їх більше, бо кожна окрема організація, вона покриває, по-перше, свою якусь територію обмежену, по-друге, свої проблеми, які вона може вирішувати. Тобто у нас в мережі є фонд, який збирає гроші на потреби постраждалих. Є організація, яка покриває психологічні послуги. Є організація, яка надає соціальні послуги. Є адвокати, які іноді за невеличкі гроші, іноді зовсім пробоно роблять свою роботу для постраждалих. Тобто я не можу сказати, що немає таких послуг в Дніпрі, вони є. І більше того, здається, що в Дніпрі їх більше, ніж у будь-якому місті України. Бо, ну, треба віддати, ну, должне, що наше місто, воно дуже опікується тим, щоб спектр послуг був великим. Але їх все ще недостатньо для того, щоб покрити всі потреби постраждалих. Добре, жінка, яка потерпає від домашнього насильства, куди їй звертатися? Зокрема, давайте на вашому прикладі розкажемо. Ви є керівницею громадської організації «Мартін Клуб». Розкажіть про цей клуб, про вашу кав'ярню благодійну, угу, про те, що там робиться випічка, про пекарню для жінок. От як приклад організації, яка витягує жінок з такої важкої життєвої ситуації. Я б не радила жінці звертатися, по-перше, в громадську організацію. Бо перше, що вона має зробити, вона має захистити своє життя. І вона має визвати 102. До неї приїде, якщо вона набирає 102, і ситуація виходить за межі того, що, ну, коли їй погрожують, так, її життю або життю її родини погрожує щось, хтось. Вона має викликати 102 і сказати диспетчеру на 102, що в неї випадок домашнього насильства. Тоді є велика вирогідність, що до неї приїде спеціальна поліція, яка раніше називалась Поліна, яка, ну, фахова, дуже фахова саме на таких випадках. Або, може, до неї приїдуть патрульні. Але сказати на 102, що випадок в неї домашнього насильства, обов'язково в цьому разі. Тоді вона має шанс отримати фахову допомогу. Чи знає жінки та чи знає поліція якісь слова-маркери, слова-сигнали, коли фактично жінка не може, ну, це сказати, ні, бо поруч чоловік. Ні. Там, я хочу піцу замовити. Поліцейські не розуміють. У нас немає такої культури ще, але вона з'явиться. Я вірю в те, що вона з'явиться. Такої культури в нас ще нема. На жаль, приходиться жінці самої займатися захистом себе і 102 викликати самої. Але вона може попросити подругу, і подруга викличе 102. Вона може звернутися до громадськості, і громадськість викличе 102. Якщо жінка вже не хоче викликати 102, і випадки домашнього насильства мають такий сталий характер, вона може прийти або зателефонувати до соціальної служби. І соціальна служба буде виконувати ряд таких дій, які будуть її захищати. Якщо вже все не спрацювало, що може бути, я звертаюся до жінок, не терпіть, звертайтеся, ну, окремо, можна на нашу диспетчерську лінію пані Патронеси, можна просто набрати пані Патронеси і побачити в мережі, який телефон треба набирати, не запам'ятовувати його зараз. Там буде сидіти диспетчерка, яка спрямує жінку, бо, як правило, в таких ситуаціях жінка, ну, вона втрачає, ну, орієнтацію, так? Вона втрачає і відчуття безпеки. І вона може думати, що їй нічого не загрожує, насправді її життю щось загрожує. І терміново треба її рятувати просто вже. І наша диспетчерка їй підкаже, що зараз робити, який перший шаг, який другий шаг, як може розвиватися її ситуація, щоб допомогти жінці прийняти рішення щодо свого захисту. І потім, ну, що робить наша диспетчерка? Вона запускає механізм вже, коли ми починаємо або рятувати, або консультувати жінку. Тобто, якщо це потрібна психологічна допомога, вона звертається, диспетчерка, до психолога і зв'язує жінку з психологом. Якщо потрібно її заховати і місце безпеки, якщо ця жінка прописана в місті Дніпро, задається таке питання, де ваша прописка, де ви зареєстровані. Якщо вона зареєстрована в місті Дніпро, жінка може от з хвилини на хвилину потрапити до
центру «Мамине щастя», яке захищає жінку і дає безпеку на певний період. Від 3 до 9 місяців це може бути. І жінку, і дітей. Також є відділення для жінок без дітей. Можуть звертатися жінки будь-якого віку. Чоловіки теж, і діти можуть звертатися. А були такі випадки, що чоловіки зверталися? Дуже мало, але так, звертаються. Це, як правило, бувають, навіть бувають випадки, коли кривдник звертається. Коли той, хто зчиняє насильство, він звертається і каже, так, отак, отак, я не можу ситуацію цю втримати в руках, допоможіть мені. Таке буває. В державі у нас немає такої культури, але вона має з'явитися, і вона з'являється вже на рівні законів, не тільки на рівні того, що хтось такий свідомий звернувся сам. Як багато, власне, таких притулків, як от ви сказали, «Мамине щастя», а у нас в Дніпрі є два державних і декілька недержавних. В нашій організації «Мартін Клуб» є притулок, але зараз ми хочемо бути часткою системи. І ми, як правило, якщо ця жінка має змогу потрапити до державного притулку, до притулку, яке утримує місто, по-перше, вона там буде краще захищена, бо там є спеціальні заходи, які вживаються. Охорона, як мінімум, правильно? Охорона, як мінімум. Є охорона, так. Є цілодобове чергування. Якщо жінка приїхала до нас з області, або приїхала з іншого міста, або з іншої навіть держави, таке трапляється. Якщо у жінки немає документів, і вона не може підтвердити свій статус, що вона зареєстрована тут, то тут вже громадськість. Церкви або громадські організації. У нас є притулок «Рукавичка», куди ми беремо жінок в складних життєвих обставинах та жінок, які потерпають від домашнього насильства. Але пріоритетно, щоб держава надавала такі послуги, бо цю проблему, вона дуже комплексна, її не можна здолати одній організації або одній людині, або навіть мережі організацій. Це має бути комплексний підхід. І без поліції, на жаль, дуже важко щось зробити для такої жінки, яка не хоче викликати поліцію і не хоче отримувати оті документи, які пані Анастасія сказала. Це пріоритетно, щоб ці документи вона отримала і захистила себе. Навіть тоді, коли вона зневірена і не вірить в те, що держава її захистить. Таке може бути. Але якщо не робити таких документів, термінового заборонного припису, і інших протокольних таких записів, поліцейських, так, то не можна і дійти до суду, і не можна юридичну допомогу мати. От. Власне, на чому тримаються громадські організації у нашому місті? Адже, як мінімум, так от притулок – це цілодобова така система, це харчування, так, це якісь кошти, які повинна жінка мати, як мінімум, для засобів особистої гігієни. Безумовно, в нашій організації є бюджет на те, щоб допомагати. Нашій організації вже 23 роки. Тобто за ці 23 роки ми цілком така вільна організація. Ми не залежимо від бюджету і не залежимо від одного джерела фінансування. Тобто бувають такі випадки, коли з'являється жінка, якою ми бачимо, що своїми силами ми не можемо допомогти, ми звертаємось до громадськості. В нас є бюджет від наших друзів, від наших партнерів, від людей, які розуміють, що потрібно цю проблему вирішувати. І жінка, і дитина не можуть опинитися на вулиці, просто коли їй потрібна допомога. Скажімо так, у всій Україні дуже важко з екстреною допомогою. З тепер на тепер, розумієте? А велика кількість випадків саме така, коли потрібно от зараз допомогти. Потім вже включається поліція, вторинна безоплатна первинна допомога, центри соціальних служб. Але от зараз швидка допомога, держава тільки на шляху до того. Є мобільні бригади, які ще повільно, дуже повільно рухаються, але вони рухаються. Це дуже, дуже добре. А скажіть, будь ласка, 16 днів проти насильства. Що це означає і які заходи, можливо, вам відомо, які заходи будуть в Дніпрі, що планується? Навіщо взагалі потрібні ці 16 днів проти насильства? Люди, які не потерпали від насильства, можуть думати, що це якась блажь, що 16 днів проти насильства – це там чергові якісь там 16 діб, які ми будемо святкувати або не святкувати. Але це 16 днів, вони не тільки проти домашнього насильства, але насильства в цілому. Ці 16 днів, вони започатковані ООН, їх відмічають у всьому світі.
Кожен день з цих 16 присвячений окремому протидії окремому вигляду виду насильства. І в Дніпрі, ну, в Україні це вже відмічається не перший рік. От, і різні міста по-різному підходять до цього. В Дніпрі теж протягом цих 16 діб ми і наші колеги, державні, недержавні, будемо розповідати людям, як відрізнити домашнє насильство від звичайного життя. Будемо робити, ну, окремо сьогодні, зокрема, міська рада і декілька громадських організацій будуть проводити акцію відкриття цих 16 діб в 12:00 біля пам'ятнику Полю, от на Яворницького, на проспекті Яворницького, біля міської ради. Буде відкриття цих 16 днів. І потім, ну, пані мережа пані Патронеса буде і закривати також. У нас буде виставка, присвячена всім 16 дням домашнього насильства. Вона буде 9 грудня проходити в історичному музеї. От, і протягом цих днів я знаю, що буде і форум театру на цю тему. І окремі організації, інші громадські організації також будуть робити заходи. І міська рада, вона планувала навчання для фахівців із управління освіти і інших фахівців. Ну, тобто це будуть 16 діб, які присвячені тому, щоб освічувати, надавати допомогу і більше розмовляти про насильство. Але треба пам'ятати, що насильство кожен день здійснюється в нашому місті. Може, це сусідська жінка потерпає, може, в вашому домі це є, може, є в класі діти, які потерпають від домашнього насильства, вони однокласники дітей ваших. Кожна п'ята, кожна шоста, чи от є прям приблизна цифра? Це статистика дуже приблизна. У світі кожна п'ята жінка потерпає від насильства. Ну, це таки дуже приблизно. Але іноді ми не вважаємо насильством насильство. Тобто, як це не шльопнути свою дитину за те, що вона полізла до електричної розетки? Ну, як? У нас це вважається вихованням. Це традиція. Угу. Але це і є насильство. Це є оцей шліпок, так? Це є те, що привчає дитину потерпати від насильства. І коли її вже починає бити чоловік, коли вона виходить заміж, вона не вважає це чимось таким, ну, поганим, бо все життя її шльопав її батько. Або ж коли насильство не відбувається, якщо так в родині воно було, то, як пояснюють психологи, я чула, що жінка себе відчуває некомфортно, що його немає. Навіть таке може бути, правда? Дуже багато різних. Є таке поняття, як навчена безпорадність, але я проти такого поняття. У насильстві завжди винен той, хто його зачиняє, а не той, хто потерпає. Завжди. Жінка або той, хто потерпає від насильства, він не зачиняє насильство. Тому той, хто його зчиняє, той і винний. І не можна це казати, що це обумовлено. Жінка, ну, вона навчена так терпіти, або в неї коротка спідниця, тому і зґвалтували. Ні, це хибні такі думки. Бо, ну, той, хто зчиняє насильство, має сісти. Дякую вам. Власне, ще хочеться і від пані Анастасії, і від вас, пані Вікторія, почути такі підсумкові месенджі. Я прошу звернутися до жінок, власне, які наразі потерпають від домашнього насильства, і які гадають, що їм ніхто не допоможе, що їм нікуди йти, і вони там нічого не зроблять. Нагадати, що є держава, яка дає такі послуги, що є громадськість, так, пані Вікторія, яка допоможе 24/7 там про гарячу лінію. Будь ласка, кілька слів. Пані Анастасія, почнемо з вас. Я хочу зазначити, що все ж таки правова допомога поруч, і хоч є певні обмеження, які має особа постраждала від домашнього насильства щодо отримання такої допомоги, це я повторю, це і бюрократизація, те, що така особа має надати певні документи, які підтверджують її спеціальний статус, і термін, про що говорила пані Вікторія, так, який треба і чекати для того, щоб отримати таку допомогу правову, коли вона потрібна вже зараз, прямо тут і зараз. Але все ж таки адвокати, які співпрацюють з державою, юристи, які працюють в системі безоплатної правової допомоги, вони завжди раді допомогти. Я
щиро бажаю, аби звернень таких випадків і виявлення таких випадків було якомога більше, щоб і ми як система розкривалися і допомагали якомога більшій кількості жінок, дівчат і не тільки розкривати, доводити ці факти до логічного завершення і все ж таки добиватися, аби відповідальність за домашнє насильство для кривдників все ж таки настала. Дякую. Пані Вікторія. Я хочу сказати дві речі. По-перше, ви гідні того, щоб бути захищеними. Ваші діти гідні того, щоб бути захищеними. Щоб ваше життя було нормальне. Щоб кожного ранку ви просипалися в місті, в якому ви будете почувати себе гідно і захищеним. По-друге, не терпіть. Допомога, вона може бути повільною, може бути не такою, як ви вважаєте за потрібне, але вона є. І з кожної ситуації домашнього насильства потрібно виходити. Не терпіть, набирайте поліцію, набирайте служби, набирайте швидку, набирайте громадськість. Просто загугліть, знайдіть для себе телефон і почніть щось робити для того, щоб це перервати. Цього не має бути з вами. Я вам дуже дякую. Власне, говорити про це потрібно. Ще більше часу у мене лишилося. Ще справді багато тем та нюансів, які варто було б проговорити сьогодні, але, на жаль, ефірний час у нас закінчується. Я нагадую, що в наших гостях була Вікторія Федотова, керівниця громадської організації «Мартін Клуб» та співзасновниця ініціативи «Пані Патронеса». Та Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпрі. Говорили про старт 16 днів проти насильства та Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. І, власне, проговорили алгоритми, якщо ви опинилися в такій ситуації, куди вам звертатися та що робити. Що ж, з вами була Анна Гребенчук. Бережіть себе. Дякую.